Дитячий оздоровчий табір «Пансіонат Лісова пісня», що на окраїні Борщева, працює вже понад 30 років. Щоліта сюди зі всієї області приїжджає кілька змін школярів віком від 7 до 18 років. Водночас у таборі може відпочивати 230 дітей. Їх ділять на 6-7 загонів. Цьогоріч, розповідає керівництво закладу, заповнені майже усі місця. Кожен день перебування дитини у таборі на Тернопільщині коштує від 85 до 100 гривень. Проте чимало школярів отримують путівки безкоштовно або значно дешевше. У другій зміні лісової пісні таких дітей 85%, кажуть в управлінні у справах сім'ї та молоді Тернопільської облдержадміністрації. Оздоровленням та відпочинком підлягають в першу чергу за бюджетні кошти діти пільгових категорій. Це, зокрема, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з багатодітних, малозабезпечених сімей, діти, що перебувають на диспансерному обліку, діти-інваліди, а також діти творчі та талановиті. Якщо просто діти не мають жодної якоїсь пільгової категорії, вони можуть також направлятися на оздоровлення та відпочинок за рахунок коштів фонду соціального страхування. Це якщо батьки працюють на роботі, фонд соціального страхування відшкодовує кожен день по 40 гривень в день вартості перебування дитини в таборі. Кожна з трьох змін відпочиває у таборі 3 тижні і має свою назву. Першою була зміна «Легенди, розказані лісом». Її учасники вже повернулись додому. Натомість сюди приїхали нові діти. Їх зміна називається «Я і моя Україна». На черзі в кінці липня третій заїзд – «Таланти, твої Тернопілля». Аби відпочинок був для дітей не лише корисним, а й цікавим, власну назву та тему має кожен день перебування у таборі. На день сюрпризів виховники будять дітей якимось сюрпризом, чи там барабанять баняки, чи криком півня. Отак. Є день дівчаток, коли хлопці займаються от прибиранням, чергуванням столові, йдуть, тільки вони на зарядку, дівчатка відпочивають, роблять сюрприз дівчаткам. І навпаки є день хлопчиків. Є ще виховательський день, який має назву День Святого Нероба. Його дуже люблять всі діти, бо тоді ранкову зарядку виконують лише виховники. Там конкурс вибирає найкращого виховника. Розваг у таборі не бракує, їх поєднують з фізичним розвитком дітей. Підйом о 7:45, через півгодини ранковий заряд бадьорості. Потім час для особистої гігієни, сніданок, відпочинок і знову ігри на свіжому повітрі. Заняття до душі у таборі може знайти кожен, адже вибирати є з чого. Для дітей працює 1,5 десятка гуртків та спортивних секцій. Є багато різних гуртків, і шашки, і орігамі, і з бісероплетіння, є спортивні секції, легкоатлетика, волейбол, футбол. Я хочу зараз на волейбол, мені дуже подобається волейбол, гра з м'ячем, ми розважаємося, нас вчать правильно грати в волейбол, правильно подавати. Поділу на заняття для дівчат та хлопців немає. От і на гуртку бісероплетіння цьогоріч більше хлопців, розповідає його керівник. Трошки вдома плів, трошки тут дечого нового навчився. Що ти сплів тут? Ромашково. Починали вони з пелюсточків квіток, вони їм дуже сподобалися плести пелюстки, і так вони плетуть зараз. Ми плетемо елементи до дерева, в нас є на столі. Ми будемо виробити дерево, потім ми їх подаруємо на кінці. І також будемо робити крокодильчиків і квіт. Назар у таборі навчився робити вироби з бісеру сам, ще й інших залюбки вчить. Чорний і 5 жовтих, потім посередині перепихаємо, беремо дротик і перепихаємо. Усі старання не даремні. Зроблені власноруч вироби з бісеру хлопці планують подарувати рідним. Браслет своєму меншому братові, квіточку мамі, бабі. Оскільки у другій зміні багато уваги приділяють національно-патріотичному вихованню дітей, не обійшлося без гуртків української пісні та народного танцю. Вивчене закріплюють на дискотеці. Дуже весело, ми всі встаємо в коло і під одну пісню танцюємо танець, який ми знаємо. В ужаті танцюють, нас навчають свій танець, це якби танець лагеру. Молодші танцюють годину, старшим можна і 2. А от до їдальні всі у визначений час – 5 разів на день. На обід це є перше, друге, там завжди є свіже м'ясо чи риба. Також діти отримують щодень фрукти, соки і солодощі на підвечірок і на другу вечерю.
Солодка газована вода, снеки та інша шкідлива їжа у таборі табу. Їх діти можуть крадькома купити у місті під час екскурсії, якщо на це їм дадуть гроші самі ж батьки. У таборі ж вихователі намагаються побудувати відпочинок так, аби насамперед оздоровити дітей. За 3 тижні відпочинку для них організовують 6 екскурсій, серед яких поїздки у музей та замок, а також похід у 3D-кінотеатр. Зміни після відпочинку очевидні, кажуть вихователі. Діти стають самостійнішими, дружнішими та сміливішими, вчаться прибирати та слідкувати за собою. Самі ж школярі називають відпочинок у таборі найкращим варіантом літніх канікул.